Називаємо це умовний такий бліцкриг росіян, тому що вони дійсно на цьому тижні і на попередньому спробували показати нову динаміку бойових дій, спробували показати нові агресивні дії. Це була і Авдіївка в першу чергу, ну і Куп'янськ, і кілька інших напрямків. Так, ось ця спроба показувати швидкоплинну війну в Україні. Все-таки вона дійсно заточена на прорив, чи вона заточена на те, щоб побряцкати перед Іраном та КНДР? Чи, можливо, є мета для внутрішнього споживача показати, що, ну, ось дивіться, зима буде гарячою, і ми вам це обіцяємо? Ну, і в тому числі, все, що ви перерахували, в тому числі, це тиск на наших партнерів, які з нами співпрацюють в постачанні зброї, фінансовій допомозі, для того, щоб показати, що ми начебто не можемо перемогти російську армію, що вона, якщо там збереться з духом, вона може нас суттєво посунути. І взагалі, ну, от такий комплекс бажань, якщо можна це так сказати, в них є. Що саме там домінує? Ну, в березні будуть вибори президента Російської Федерації. Їм потрібна якась переможні дії на лінії фронту, щоб підняти там дух, підняти популярність Путіна. Це відомо. По-друге, він дав наказ Путін до 1 січня, тобто до кінця року, звільнити Донецьку, Луганську область в межах територіальних кордонів, ну, наших областей, адміністративних кордонів. Це може бути для того, щоб потім починати, чому саме цих областей, чому саме до першого. Швидше за все, підуть розмови з нашими партнерами про те, що вони виконали ту військову операцію, яку планували, тобто вони захистили Донецьку та Луганську Народну Республіку, далі вони її не планували, хоча там були розмови, ми пам'ятаємо, Київ взяти, поміняти режим. І Львів також, так. І Львів, да, ну, там, і до Ламаша, там, що буде помити, Лукашенко збирався. Хай там десь тут таке. Тому це буде як навіть привід не тільки для наших партнерів, щоб нас починали там якось пропонувати сідати за якісь перемовини, щоб зробити, по великому рахунку, Росіям потрібна пауза. Це і для, знову ж таки, для внутрішнього споживання, що вони виконали всі завдання. Вони, ну, послухайте, що кажуть їхні пропагандисти, вони взагалі ні на кого не нападали. Це були превентивні дії, тому що збиралися нападати на них. І вони просто пішли на випередки, інакше би вони це порівнюють з Китаєм, з Ізраїлем. Вони кажуть, що якби ізраїльська розвідка і ізраїльські служби спеціально спрацювали своєчасно, знали б про те, що буде такий потужний напад, вони б зіграли невипереджено. А от ми знали, ми молодці, в нас все дуже добре працює, ми зіграли невипередки, інакше ви просто нас би атакували, захопили, ну, мишня несуть. Тому яка ціль? Ну, от така ціль. І зараз для виконання цієї цілі, я думаю, що вони будуть кидати в бій все, тут вони ставлять на карту, як то кажуть, пан чи пропал. Тому що розтягувати, там, вдовго грати, це такі розмови, не досягнути перемоги прямо зараз, ну, пояснювати буде важко. І всередині, і для КНДР, і для Ірану, і для Китаю, в тому числі, що відбувається, чому вони не можуть рухатись. В бій будуть кинути все, і ці групування, які зараз використовують, ну, давайте, ми багато разів казали про те, що на Куп'янсько-Лиманському, на Луганщині зосереджено 100, потім казали 130 тисяч військовослужбовців. Ну так вони, а куди вони поділися? Так звана 25-та нова армія, яка була сформована для того, щоб там, тримати там, схід. Там така армія має бути. Умовно ми її так називаємо. Да, вона там на сьогодні, ну, може, трошки змінилося, але було 17 тисяч військовослужбовців. Ну це з точки зору армії, це не зовсім армія. Армія має бути, ну так, 5-7 разів більше. Ну, зато от на папері в них є ціла армія. І, ну, ця армія сформована із людей, які вже перебували в бойових діях і були суттєво пошматовані нашими ЗСУ і новобранців. Тобто це і вона слабо озброєна, бо нема чим озброювати з точки зору важкої техніки. Тому от це групування було потужне. Таке саме потужне групування було на Вугледарському напрямку, теж біля 100 тисяч. Знов-таки більше 500 ствольної артилерії, більше 350 РСЗВ. Біля 2000 одиниць важкої техніки, з них до по 1000 одиниць танків, 1000 одиниць іншої техніки. Це і на півдні, і на півночі, от Вугледар і Куп'янсько-Лиманський напрямок, не рахуючи те, що було на Бахмутському напрямку. От Авдіївка, Бахмут, Комарінка, це відносно невелика відстань в порівнянні з 1000 лінією, довжиною лінії фронту. Тому от вони ці сили зараз і будуть кидати. Це не щось нове. Вони там і були.